Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во веки віков. Все для безпечного свята. Соціально незахищені верстви населення, серед яких самотні пенсіонери та люди з інвалідністю, отримають 38 тисяч освячених пасок. До такої міської соціальної ініціативи долучились меценати та волонтери. Смачні великодні атрибути випікають на хлібзаводах та шкільних харчоблоках з дотриманням всіх норм. Їх освячують так само, як і у церкві. Хочу зазначити, що ці куличі нічим не відрізняються від тих, які будуть освячені в церкві у саму ніч Воскресіння Христового, адже чин освячення він такий самий, як і в святу ніч Воскресіння Христа. Така ініціатива направлена на одне, аби мешканці Дніпра не порушували умов карантину, залишилися вдома у безпеці і при цьому мали великодній настрій. Сьогодні в Україні карантин та надзвичайна ситуація стали поштовхом для поширення благодійності. Її потребують громадяни похилого віку та особи з інвалідністю. Компанія «Контракт Продрезив 5» не може стояти осторонь і долучається до цієї доброї справи. Освячують паски і на одному з хлібзаводів Дніпра, який долучився до ініціативи. Тут їх навіть маркують спеціальними наліпками з написом «Освячено». Нагадаємо, духовенство закликає дніпрян подивитися трансляцію великодньої служби по телевізору та не брати участь у масових заходах.